Мої вітання в ефірі «Тема». Сьогодні для вас у цій студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. У цій студії сьогодні говоримо про гемодіаліз. Чому люди із нирковою недостатністю роками не отримують якісного лікування та хто за це має відповідати та чому так сталося? Сьогодні з нами колеги з Рівненської області, отож розкривати тему будемо разом, щоб відтворити максимально об'єктивну картину. Зараз я хочу вам представити гостей, які знаходяться зі мною тут у студії. Отож, з нами сьогодні пан Борис Ткач. Доброго дня. Доброго начальник вечора. Управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, лікар-нейрохірург, депутат Хмельницької обласної ради. Та Володимир Гаврилюк, голова спільноти з вадами нирок. Доброго дня всім. Дякую, що сьогодні прийшли озвучити цю тему з нами. І зараз хочу передати слово нашим колегам у Рівне. Там моя колега зараз Оля представить гостей, які зібрались у них в студії. Отож, слухаємо вас, Оля. Доброго дня. Вітаю, Хмельницький, на зв'язку Рівне. Вітаю зі святом вас, колеги, і гостей у студії. Ми охоче долучимося до озвученої вами теми, адже і в нашій області є чимало пацієнтів, життя яких теж напряму залежить від процедури гемодіалізу. А єдине спеціалізоване відділення працює зі 100% навантаженням. Як на місцевому рівні можна вирішити проблему? Чи дослухаються депутати обласної ради та чиновники до проблем хворих та пропозицій лікувальних закладів? Ми теж про це будемо говорити. Я хочу представити гостей нашої студії. Це Лариса Обуховська, виконувачка обов'язків головного лікаря комунального закладу Рівненська обласна клінічна лікарня. Олександр Серветник, виконувач обов'язків за відділення інтенсивної терапії екстракорпоральних методів детоксикації обласної лікарні. Та Євген Новицький, правозахисник у сфері медичного права. Я вас вітаю, гості мої любі, і передаю слово вам. Ми слухаємо вашу тему і ваші запитання до нас. Хмельницький, вам слово. Дякую, Ольго. Отож, розпочнемо. І оскільки лікування гемодіалізом надається пацієнтам пожиттєво, відтак кошти з нього виділяються з бюджету, і тільки цього року на закупівлю розхідних матеріалів для гемодіалізу у Хмельницькій області було витрачено понад 52 мільйони гривень. Проте, все ж таки, є дуже багато скарг від пацієнтів. Тому надаю слово вам, пане Володимир. Озвучте, яка ситуація на сьогодні. Дивіться, коли я тут на діалізі з 2009 року, і саме перша проблема, яка там була, тобто, ну, не маючи досвіду взагалі щось таке, просто спіткала біда, і я отримав, ну, опинився на своєму гемодіалізі, і, ну, спочатку просто було страшно, і, ну, якби не приходили думки про те, що зі мною відбувається, хто що робить, і так далі. Але була, ну, побутова реальність, коли просто в місті виключали, наприклад, воду, і сам гемодіаліз, якби, проводився неефективно. Тому що для того, щоб вивести токсини з організму повністю, необхідна вода, яка, ну, в хвилину подається пів літра очищеної з літра неочищеної. І за рахунок там дифузії осмоса вона забирає ці речовини. Якщо під час діалізу вода взагалі не подається, то хімічні сполуки вони лишаються в організмі і далі руйнують, ну, погіршують там хронічні стани різноманітних хвороб і, ну, так далі. Тобто я намагався це вирішити через там обласну лікарню, там, ну, писали всякі речі. Але я виявив тоді, що цю проблему піднімав не тільки я, а піднімали до мене хворі. І, ну, в ітогі ця проблема вирішилася аж в 15-му році. Тобто це така одна з таких, ну, реальних проблем. Друга проблема була і стається це по самому якості самої, ну, якби, процедури, тому що вона не забезпечена повністю медикаментозно. Люди, які, наприклад, знаходяться на районах, вони ж самі добираються, не самі, а їм допомагають райони. А от вже якщо міські жителі, то взагалі вони добираються власними силами. Тобто це ще є додаткове навантаження на бюджет, крім тих ліків, які вони змушені купляти самі. Ну, саме основне, то що якби там все ще можна якось терпіти і все остальне, якби це, ну, до людей відносять, то є різниця в якості розхідних матеріалів. Тобто на сьогоднішній день існує пропозиція на ринку від якісних фахівців, ну, виробників, спеціалістів по, ну, якби при гемодіалізі використовуються фільтра, які для очистки. Вони діляться на там два параметри: там низькопоточні, які забирають великі токсини, і низькопоточні, які забирають як і великі, так і середні, і там якусь там, ну, трошки маленькі. Тобто ми по факту маємо зараз от на протяженні цього всього, ну, всього періоду часу, скажімо, до
в кінця 16-го року гемодіаліз проводився на низькопоточних фільтрах, яких забирають тільки середні токсини. Ну, всі ці, точніше, великі токсини. А середні, вони лишалися постійно в людини, тобто це, ну, якби... Тобто, я так розумію, пане Володимир, що саме через ці фільтра дуже велика нагрузка йде на організм, і просто людина себе почуває набагато гірше, ну, так? Життя, життя любої людини залежить від того, наскільки її очисна система організму, печінка і нирки виводять токсини. Якщо токсини лишаються, то вони руйнують все, всі тканини, в яких вони знаходяться. Бо це неважливо, де і що, кістка, мозок, там, серце. Це, ну, коли пацієнт потрапляє з нефрології в детоксикацію, до нього нефролог нічого не має, бо починаються розвиватися супутні хвороби, які були якісь там, ну, заліковані, підліковані, ще якісь, вони просто починають, ну, виходити в страшну картину. Яка зараз якість цих фільтрів? Така сама, як була колись, але зараз вони мотивують тим, що вони зробили цю гемодіафільтрацію, тобто високопоточні фільтри, але це 8-ма процедура з 12 в місяць, тобто, ну, просто це на день людина, вона цього ефекту напродовж, якби, всього, ну, циклу процедур, вона його не отримує, бо це, ну, єдиноразово, і воно ніяк не впливає на якість, якби. Якби це ці фільтра були постійно, то да, вже зовсім був би інший діаліз. Ну, по-іншому можна сказати так, що ефективність там в таких, в низькопоточних 1,4 від, ну, до 1,4. А високопоточне починається від 1,7. Ну, тобто, якби КПД, це те, що всі знають, якби ефективність, от, ну, лікування. Тобто, от на цей процент зараз, ну, очільники, до всіх, яких я звертався, там вже, я не знаю, будемо пізніше говорити, і медичні, і адміністрація обласна, вони просто допускають того, що людина не отримує якісного діалізу, причому за менше коштів, чим зараз вони, ну, можуть бути. Які ще є нарікання? Ну, лікання – це, звичайно, по самому відділенню, то що там немає там гендерної роздягальні, немає, ну, кондиціонерів, тобто, якщо жара, то там просто неможливо. Немає, згідно ДБНу, відстані між нирками і кроватями. Ну, воно має бути відстань, бо люди, там, виходить, це операційна, там, я не знаю, перший кат, ну, не такий фахівець. І кров може просто потрапити з одної людини на другу. Типу, це, якби, ну, має бути якась відстань. Ну, із-за того, що пан Суходоля отримує в оренду перший поверх своєї клінічної лікарні. В обласній лікарні, крім 7-го поверху, 6-го поверху біля реанімації, немає квадратів, щоб розмістити нормальне відділення, яке розрослося з, я не знаю, коли воно буде відкрите, і на зараз, тобто, це не вирішується. По медикаментозному вирішенню питання, яка ситуація? Ну, дивіться, саме так, щоб ви розуміли всю картину, якби гіпарін, який необхідний для розриження крові, для того, щоб вона проходила через рани, забивалася, і фізраствори, які промивають систему, ми, ну, і решту, ми закупляли самі. Але оці два пункти, там, ну, кінця 16-го почали виділяти, тільки 16-го. А ці з 9-го року, поки я є, і решта, які пацієнти ще довше за мене, ну, там, кому пощастило, досі живі, то вони це все купляли самі. Зараз нам, от крім гіпаріна, фізраствора, нічого не надають. Тобто, от нам за цей рік видали для підтримки еритропоєтіна, яке анемія – це наша стандартна хвороба, бо нирки не працюють, не виробляють певний гормон для формування гемоглобіну. Анемія нам видали 2 укола. Бо це треба в місяць 6, а на рік тільки дали 2. По державній програмі скільки їх мали би бути? По державній програмі я вам зараз скажу. Тобто, в мене є хвилиночку зараз. Там приблизно 4 в місяць. Да, ну, там 4-6 місяць має бути, типу. Ну, все тоді, ну, ви знаєте. Добре, тобто, в залежності це, ну, взагалі визначається, розумієте, що на всіх дати укол – це неправильно, тому що когось гемоглобін тримається, а когось він ні. Тому треба визначати точково, типу, визначаючи по аналізам, визначати лікування. Цього не відбувається. Добре, в нас в студії, логічно, мали б цю тему розкривати ще і люди, які дотичні повною мірою до справи гемодіалізу, до прикладу, директор департаменту охорони здоров'я, головний лікар Хмельницької обласної лікарні та за відділенням детоксикації. Ми намагалися залучитись їх до розмови, але, на жаль, вони проігнорували наші запрошення, і тут у студії їх нема. Але ще мала бути одна людина – це людина, яка у дитячому віці, будучи
юною особою потрапила, так склалася доля, на гемодіаліз. На жаль, вже стан здоров'я не допомагає їй прийти у нашу студію, але ми записали коментар. До чого призвело неякісне лікування? Давайте зараз подивимося у сюжеті. Прошу. Я знаходжуся на діалізі 12 років. Гемодіаліз – це процедура, яка допомагає людині жити. Но в зв'язку з нашою українською медициною він не такий ефективний, як, наприклад, вважають там завідуючі відділень. Дуже багато побічних ефектів. Я знаходилася на ацетатному розчині десь біля 6 років. Мені його не ставили, казали, що просто немає. Немає, неможливо, не положено, і були всякі отговорки. Ну, коли мені його поставили, самі бачите, ось такі вже наслідки є. І назад їх не вернути. Операційні втручання дуже дорогі, я його собі дозволити просто не можу. Це вина лікарів. Ну, вони не звертають уваги на нас. Зробили діаліз і хорошо. Ушли з діаліза живими, от і хорошо. А що там далі, як людина себе чувствує? Це тільки наші заботи. Нам обіцяли давати еритропоїтин, це нам потрібен для гемоглобіна. Нам дали по одному уколу за рік. Казали, що виділили на цілий рік. Ні, цього немає. У нас є дуже багато людей, які зараз, на даний момент, дуже скаржаться на погану очистку. Що уходять після діаліза, людина повинна встати і піти чувствувати себе непогано. Люди чувствують себе дуже погано. Тож ми продовжуємо наше спілкування. Після цих коротких відповідей я хочу надати слово нашій студії у Рівному для того, щоб вони прокоментували ситуацію і розказали, яка ж ситуація в них відбувається зараз. Отож, Ольго, прошу. На жаль, через технічний збій ми не дочули сюжет, який ви запропонували, але тут у моїй студії гості апелюють і дуже вражені почути, тому що можу сама вам підтвердити, на власні очі бачила, яка ситуація у нашому центрі. І подібних скарг я не чула від пацієнтів. Пані Ларисо, скажіть, чи є у нашому центрі, в обласному центрі і у філії, у Сарнах подібні проблеми з недостачею розхідного матеріалу, з неспівпадінням тих препаратів, які треба для того, щоб проводити якісно цей гемодіаліз? Чи є порушення, до прикладу, такі, як озвучував пацієнт у Хмельницькому, коли порушені санітарні норми між ліжками? На сьогоднішній день в області функціонує 24 діалізних місця, з них 18 діалізних місць у нас в обласній лікарні відділенні детоксикації і 6 у Сарненській нашій філії. Щодо апаратів, це апарати сучасні, апарати, які в нас проводяться високопоточним методом, бікарбонатним розчином, абсолютно всі сеанси гемодіалізу в нас проводяться. Минулоріч в нас проведено 18 370 сеансів гемодіалізу, перебуває в середньому 160 пацієнтів на 25 червня. У нас 179 пацієнтів знаходиться, ну, скажімо, скарг про відсутність ефекту від гемодіалізу, про якісь некомфортні умови перебування на діалізі від наших пацієнтів не поступає. Комфортні палати, працюють кондиціонери, комфортна роздягалка. Працюємо в 3 зміни, намагаємося максимально уваги нашим пацієнтам. І я думаю, що таких, скажімо, нарікань що на відношення з боку персоналу, що за забезпечення діалізними і розхідними матеріалами, перебоїв у нас цього немає. І можу сказати, що на сьогоднішній день ми забезпечені діалізними і розхідними матеріалами до листопада місяця 17-го цього року. Тобто от того поширеної скарги пацієнтів про те, що невчасно були тендерні закупівлі, у нас в цій області такого не було? Розхідного матеріалу? Такого немає, розхідних матеріалів вистачає, проведений минулого місяця тендер на 29 мільйонів 700 тисяч, і ми забезпечені до листопада місяця. І ще було запитання таке у пацієнтів, що дуже багато пацієнтів залежні від одного виробника, тому що апаратура одного виробника, відповідно, і розхідний матеріал має бути цієї ж фірми, або який комплектується і може працювати на цій апаратурі. Ну, тут, скажімо, в цьому запитанні чи в цьому зауваженні суть така, що
технічні вимоги, тендерні пропозиції у нас прописуються до наявних апаратів для діалізу. І, звичайно, можливо, і хотілося б поміняти, скажімо, апарати, ну, можливо, на, ну, на більш сучасні, на суперсучасні, але вартість одного апарата півмільйона, близько 500 тисяч. І, звичайно, апарати, які в нас на сьогоднішній день забезпечують адекватний діаліз, і, звичайно, ми технічні вимоги прописуємо під наявну у нас апаратуру. Ну, власне, щоб ми не говорили, для широкого загалу це поняття таке мало поширене або мало дотичне. Так, все-таки на хронічну ниркову недостатність хворіє не так багато пацієнтів. Але, пане Олександре, які хвороби можуть спричинити оцю хронічну ниркову недостатність і то, коли пацієнт може потребувати саме процедури гемодіалізу? Ну, етіологічним моментом все то причиною розвитку хронічної ниркової недостатності найперше є. Найбільш поширено це перенесений в минулому гломерулонефрит. Гломерулонефрит часто протікає безсимптомно. І люди в дитинстві, трошки в середньому віці, в молодому віці переносять гломерулонефрит безсимптомну форму. І потім при якихось несприятливих умовах, при захворюваннях інші цей процес розвивається і нирки втрачають свою функцію. Це один момент, а є ще? Гломерулонефрит, цукровий діабет, кісти нирок. Тобто спрогнозувати, яка кількість буде пацієнтів, не можна. Адже можуть бути і пацієнти, які приходять з гострими якимись ураженнями, токсичними. Гострими теж бувають різні причини, отруєння різні, травми і так далі. Коли вони до нас поступають у гострому періоді, це гострий період, гострої ниркової недостатності, це значить, що функція нирки втрачена повністю, а при хронічній вона частково виділяється, чи частково функція збережена. А при гострому ми зразу проводимо, ну, в середньому 3-4-5 діалізів, там через день або через два, і в процентів 70-80 нам вдається відновити функцію нирок, і вони через, скажімо, місяць-два знаходження в лікарні, і потім диспансерного спостереження на півроку, інколи там трошки більше, вони функція нирок відновлюється повністю. І дуже малий процент переходить. Часто буває, що хронічна ниркова, скажімо, другої степені, і на фоні другої степені, коли ще діаліз не потрібний, але вже функція починає, вже втрачена частково нирки. І на цьому, при якихось несприятливих умовах, на фоні хронічної другої степені виникає гостра. Тобто... І тоді це теж гостра, ведеться як гостра. І часто, доволі часто, 60-70, навіть більше процентів, відновлюємо функцію. І вони ще декілька років, друга степень, так помаленьку, будуть наростати. І до діалізу ще вони далеко є. Гаразд. Якщо ми кажемо про те, що усіх пацієнтів, які потребують діалізу, пораховано, і ми знаємо, скільки є їх, то чи є розхідний матеріал, чи є можливість лікувати або пройти процедуру отаким от гострим хворим, які приходять, ну, раптово можуть з'явитися? На нас забезпечено розхідними матеріалами. Повністю, так, повністю, всі. Так. І на такі випадки теж усе перетворюється. Вони одинакові, розхідні матеріали. При гострому, при хронічному. Всі одинакові. Пане Євгене, тоді до вас запитання. Чи зверталися до вас пацієнти з подібними скаргами, які ми почули з Хмельницького? У Хмельницькому кажуть, що дуже багато було порушено прав пацієнтів. І що в таких випадках варто робити пацієнту? Ну, я вітаю Хмельницький, вітаю пана Бориса Ткача, де ми ще побачилися. Справа в тому, що я, мабуть, в цьому дискусії єдиний, хто не є медиком. І проблему можу знати тільки, якщо до мене звертаються пацієнти від них, та, або від пацієнтських організацій правозахисних, яких займаються цими справами. У моїй практиці за, ну, багато років було лише кілька звернень щодо проблем з гемодіалізом. І треба сказати, що жодного з нього не було з Рівненської області. Не знаю, мабуть, це випадково, мабуть, це про щось свідчить, але це так.
Найбільш того, що знаю я, дійсно в Україні, в інших областях проблема є, дійсно проблема розходних матеріалів, не їх належності чи відсутності, а саме те, що не завжди вони відповідають тим апаратам, які є в лікарнях. І не завжди вони відповідають тому сертифікату, який до них додається, на жаль. Тобто ми маємо ще й проблему фальсифікату. Але, напевно, тут треба розуміти, що це не питання, скажімо так, надання медичної допомоги. Це питання уміння забезпечити область, да, уміння спрацювати зі своїм управлінням охорони здоров'я, і роз'яснити, контролювати його і разом з ним робити потрібне. Отож, як висновок, на всіх рівнях мають бути фахівці, які відповідально виконують свою роботу. Хмельницький, ви почули наші думки, ми передаємо вам слово. Дякую, Рівне. Я хочу передати слово одразу нашим гостям у студії. Як вам ситуація у Рівному і що ви думаєте з цього? Ну, хотів би дати коментар з приводу комплектності. Тобто цей пан Колєснік, начальник інституту нефрології, давав, що всі, які розхідні матеріали використовуються під час діаліза, вони мають відповідати машина, і розхідний має бути одні. Чому? Тому що лабораторія, яка проводить аналізи під час виробництва, дослідів і все остальне, вона враховує виключно компоненти, які є на цій енергії. Тому дуже важливо для того, щоб сам виробник несе відповідальність, якщо він відповідальний виробник, він несе відповідальність за якість діалізу, і він не може гарантувати якості діалізу на інших розхідних. Тому така є біда з різності. Тобто в нас в Хмельницькому різні комплекти. Тобто в нас стоїть, наприклад, Дніпро машина, від неї, від Алмеда стоїть фільтр, і невідомо, там якийсь, я не знаю, він чи Іспанія, чи німці, стоїть, непонятно, який розчин. Якщо взяти цей Алмед, який в нас приходить, це є єгипетська Хайделена, яка має офіс виробництва в Єгипті, а офіс, який юридично це оформляє, знаходиться в Німеччині. І вони пишуть, що це ніби вироблено в Німеччині, але це є Хайделена. Друге питання, що вони дезінфікуються різними способами. Тобто є рей, це радіація облучають, і є пар. Пар – це коли просто фізично пар заходить в ізделіє і під тиском виходять всі мікрочастиці і дезінфікується сам цей. А рей – це коли просто луч йде на обладнання, і вся ця стружка, яка є, вона потім або промилася і попала в розчин для промивки, і потім її вернули пацієнту разом з кров'ю. Тобто в нас рей, в нас Олмед, і в нас непонятно що, по факту. Да. Є чого вимагати краще. Скажіть, будь ласка, пане Володимир, дуже коротко. Ви просили сертифікати, про що говорила Рівне, сертифікати на на те обладнання і те, що використовується в лікарні, щоб під час того, як проходили діаліз? Дивіться, для чого просити вимагати якісь сертифікати, якщо ти бачиш, що людина, наприклад, навіть якщо тебе перемістили на іншу нирку, тобі ти себе відчуваєш по-різному. Тобто нема калібровки, наприклад, самого там концентрації, яка виходить. Тобто кожен апарат – це високотехнологічна апаратура. Вона має бути налаштована і підконтрольована. Якщо ти лягаєш на один апарат одної тої самої фірми з тими самими розходниками, то по всій логіці, які є речей, в тебе має бути однаковий результат – шостого апарата шостого. Якщо тебе переміщають на інший апарат, наприклад, це в мене така постійна, наприклад, в мене день вилітає наступний, тому що я не можу прийти до тями. Хоча я не їздив в другий город, не міняв собі воду по очистці, не міняв фільтра, нічого. Тобто немає, взагалі, щоб ви розуміли, дуже багато речей, які мають бути, вони відсутні. Тому що немає навіть оцього гемодіалізного інституту. Є інститут нефрології, який базується на радянській медицині до цих пір. І вони європейські, я не за всіх говорю, я говорю про той зараз стан, в якому ми знаходимося. Тобто сам інститут нефрології, він не підвищує стандарти гемодіалізу, дозволяє цим всім схемам працювати і лишатися. Я вас зрозуміла, пане Володимире. Ще дуже коротко скажіть, чи офіційно ви цю інформацію повідомляли? Повідомляв навіть пану Загородньому.
пану Цуглевичу, ми з ним на ножах, тому що він просто мені є 15 відписок, що у нас все добре, але факт ви бачили, тобто, що... Тобто листами, переписку, заявами ви вели, так? З 10-го 11-го року, да, в мене організація, виходить, з 16-го, а по групам пацієнтів, просто колективне звернення було, воно в мене є весь архів, тобто, будь ласка. Я вас зрозуміла, пане Володимир. Хочу адресувати питання пану Борису. Скажіть, будь ласка, я розумію, що ви сторона третя в цьому питанні, але все ж таки, яким чином могла виникнути така ситуація, яку ми маємо на сьогодні у відділенні гемодіалізу? Хто це теоретично мав би контролювати? Ось, і, звичайно, чи є можливість створення у Хмельницькому все ж таки міського відділення гемодіалізу, в якому, можливо, будуть інші умови? Ну, по-перше, я хочу передати вітання своїм рівненським колегам і пану Євгену особливо. Я сподіваюся, що ми все-таки ще помандруємо українським Кримом, як ми колись домовлялися. Ось. А з приводу відділення гемодіалізу, то все-таки воно в нас базується на території, на базі обласної лікарні, напряму до Хмельницького міського, міської ради, міського управління охорони здоров'я, воно відношення не має. Через те якось оцінювати діяльність не в моїй компетенції, хоча в нас нема підстав не довіряти думці пацієнтів. Питання про створення такого відділення, спочатку як філії, в міській лікарні, воно виникло в нас в минулому році. В першу чергу в зв'язку з тим, що наше обласне відділення гемодіалізу, воно працює в 4 зміни, і наші міські жителі, які проходять сеанси гемодіалізу, вони, як правило, проходять це в четверту зміну. Третя-четверта зміна, які закінчуються сеанси десь посеред ночі, і їм важко і добиратися на ці сеанси, і добиратись після сеансів. Були неодноразові звернення з того приводу, щоб якось забезпечити транспортом. Виділялись через наше управління соціального захисту там кошти на проїзд. Звичайно, що вони повністю не покривали всіх затрат. Місяць. Так. Але мова йшла про створення філії обласного відділення гемодіалізу. У нас в міській лікарні було виділено площі під цю філію. Частково були навіть виділені кошти, і ми зробили там заміну вікон, розробку проєктно-кошторисної документації. Але пізніше, в зв'язку з такими скаргами саме на якість медичної послуги і в зв'язку з такими думками про те, що йде якесь лобіювання однієї компанії, яка не завжди якісно надає цю медичну допомогу, було погоджено про те, що місто, міська рада, міське управління охорони здоров'я висловлює свій намір про створення відділення гемодіалізу автономного нашого міського на базі Хмельницької міської лікарні. Про цей намір ми повідомили департаменту охорони здоров'я. Звичайно, таке відділення може функціонувати тільки в разі перерозподілу медичної субвенції, яка йде на обслуговування хворих з хронічною нирковою недостатністю. Знову, ще від 3 червня цього року такий лист пішов в департамент охорони здоров'я з пропозицією перерозподілу медичної субвенції пропорційно кількості хворих з хронічною нирковою недостатністю на міську лікарню. І в разі перерозподілу субвенцій ми могли би створювати таке. Коли його перерозподілять субвенцію, щоб ми вже могли хоча б теоретично в часі зорієнтуватись, коли в нас буде відділення? Ми пропонували перерозподілити субвенцію з 1 січня 2018 року. Тобто до цього часу у нас би був час підготувати відділення. Поки що відповіді немає, і через те я вас це питання не вирішується. Пане Борис, але все ж таки, як могла скластися та ситуація, яку ми маємо на сьогодні, що пацієнти скаржаться, лікарі говорять, що все добре, відділення працює у нормі, всім забезпечені. Що робити? Хто має бути відповідальний за це? І, звичайно, за те, що перший поверх обласної лікарні, там дуже багато, понад 100 квадратів, віддано у приватну...
обласної лікарні віддано у приватну практику. А хто має відповідати за це, і маючи таку проблему, що хтось не отримує якісні послуги, але все ж таки лікарня має іншу думку з цього приводу? Ну, відповідальність тут має бути на різних рівнях, починаючи від завідувача відділенням, головного лікаря, департаменту охорони здоров'я, депутатів обласної ради, одним з яких я і є. От, але... Це питання навіть обговорювалося на медичному комітеті обласної ради. Там є щодо розподілу цих субвенцій і всього остального. Я був на цьому нараді. Голова цієї медичної комісії сказав, що це йде... Висловивши всі доводи, які є, він сказав, що це є конкуренція між фірмами. До речі, ми всі знаємо, що будь-яка монополія на будь-якому ринку завжди коштує зайвих грошей. І всіх активістів, майже всіх, адже ця ситуація стосується всієї країни, в багатьох містах люди виходять на страйки, і в кожному місті, так як, в принципі, і на ваше ім'я, пане Володимир, закидають те, що просто люди лобіюють інтереси іншої фірми. Скажіть, прокоментуйте це якось. Дивіться, якщо ну, там, лобіювати якісь інтереси, можна, ну, навіть якщо їх лобіювати, то можна лобіювати по-різному. Тобто лобіювати якусь незрозумілу річ, яка стоїть дорожче і приносить шкоду людям, і лобіювати річ, яка врятує твоє життя, вона набагато якісніша і вона дешевша. І якщо ми візьмемо обсяг закуплених саме препаратів ізділі для гемодіалізу і потім для них необхідних препаратів, ми зможемо зекономити тут десь 25% з закупівлі, і ми будемо мати високопоточні діалізатори, сучасні машини, сучасну очистку там, і все і решта. І плюс ще ми будемо мати на медикаменти, то чому це не лобіювати і не рятувати своє життя, життя своєї мами, яка ходить туди разом на діаліз, моєго дяді, який на діалізі, на моїй тьоті, на той діаліз. Єдине, що я лобіюю, я хочу жити. Більше іншого лобіювання в мене немає. І просто ті покоління, які після мене прийдуть, вони, навіть ті діти, яких ви бачили, ви зараз її бачили, що скільки їй вже 12 років, 14 років, вона 26 років, в неї вже немає ні колін суставів, ні чашечок, тут не показали. То, що вона не договорила, вона крутилася на ацетаті і просила поставити бікарт. Її 6 років ніхто не ставив бікарт, і в неї вже це було запущення, то це вже відповідальність приймав завідуючого його відділення. От мене питання до пана Новіцького. Що робити цій дитині, в якій вже нема колінних чашечок, немає і зв'язки просто розірвані, вона взагалі не може ходити. От куди їй звернутися і як їй врятуватися? І ще в мене питання також до пана Євгена, що таке? Що ж робити, якщо у самому відділенні порушують права людини? Чи можна викликати, до прикладу, поліцію, щоб це зафіксувати? Чи, можливо, якісь інші органи? Таке питання. І зараз передаю я слово у Рівне. Пані Ольго, чуєте нас? Хмельницький, дякуємо. Пане Євгене, зараз буде, пан Євген буде відповідати на це питання. А ми продовжимо тему, тому що є що сказати і іншим гостям. Пане Євгене, вам слово. Ви знаєте, я зараз скажу таку, мабуть, дуже непопулістську річ. Але якщо пацієнт бажає захистити свої права, він не захистить. Але головне слово тут бажає. Питання, що робити тої дівчинки, яку ми бачили, да? Ключове слово тут, мабуть, «робити». На жаль, і мені було дуже боляче це слухати, коли вона розмовляла, вона повторювала одну і те ж мисль в різних варіаціях. Не можу зробити, нічого не зробиш, у мене немає можливості на лікування, у мене немає можливості на операцію. Тобто, якщо пацієнт не скаржиться, якщо пацієнт не бореться за свої права, я згідний, тоді в відділенні все нормально. Відділення працює на пацієнта, пацієнт не скаржиться, все добре, все дуже добре. Вас запитали, що, чи може пацієнт, якщо скаржиться? Що може робити пацієнт, коли він дійсно бажає захистити свої права? Ну, по-перше, йому потрібно зробити дуже просту річ – написати свої претензії в заяві. А одні і ті ж слова, коли вони
їх кажеш, в вусній формі, коли вони написані на бумагі, мають різну вагу. Цей заяві треба вказати, що такі-такі питання, такі-такі скарги, а тому що мій стан здоров'я не може чекати, очікую розгляду моєї заяви протягом одного робочого дня, згідно з частиною 2 статті 20 Закону України про звернення громадян. На це заяву повинні відповісти. Якщо вони не відповіли, вже є підстави скаржитись на те, що на вашу заяву не відповідають. Якщо не відповіли, є можливість далі розглядати цю справу. Далі можна звертатися до правозахисників. Можна звертатися до, наприклад, Української гельсінської групи по правам людини, приємної, якої є в кожній області. Можна телефонувати мені в Рівненську область. Можна зв'язуватися з колегами з Києва, з других інших громадських організацій, пацієнти України. Можна звертатися до вторинної правової допомоги. Тобто шукати дуже це нескладно знайти правозахисника, який буде захищати ваші права. Головне в цьому випадку діяти. І у мене є запитання ще до наших гостей, тому що вони знову ж таки обурювалися і обговорювали те, що почули у Хмельницькій студії. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, чи дійсно подібні речі зустрічалися у наших лікарнях, де, от ми чули, пацієнт каже про те, що є претензії, і є їх там, звинувачують в тому, що вони лобіюють інтереси тих чи інших виробників, неякісний діаліз. Скажіть, якої якості діаліз отримують наші пацієнти, і як змінюється якість життя відповідно? Дуже дякую за запитання, але я би хотіла сказати, що, мабуть, в нефаховій студії говорити про хімію, фізику самого діалізу, ну, мабуть, і не зовсім буде всім зрозуміло, не зовсім коректно. Але є цифри, є факти, які вперто говорять про те чи інше. На старті, скажімо так, вивчаючи статистику останніх 5 років, ми щорічно маємо приріст пацієнтів на 10% кількості пацієнтів. І на старті цифри за минулий рік. У нас на вибуло за минулий рік 31 пацієнт з гемодіалізу. І прибуло, 32 пацієнти прибули. Тобто кількість пацієнтів, які входять впродовж року на діаліз і вибувають з діалізу з різних причин, залишається тією самою. Але ми щорічно маємо на 10% приріст кількості пацієнтів, що говорить про те, що тривалість життя і якість життя пацієнтів збільшується. Ми сьогодні згадували з колегами, готуючись до ефіру, тобто в нас десь відсотків 30-40 пацієнтів вже мають тривалість життя на діалізі понад 10 років. І наше відділення функціонує з 90-го року. Є пацієнти, які прийшли в діалізний наш центр з дня його відкриття і до сьогодні вони живуть. Мабуть, ці факти краще говорять за себе про якість діалізу, про доступність діалізу для мешканців нашої області. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи є альтернатива діалізу? Адже діаліз – це дійсно дороговартісна процедура, яку треба робити регулярно, і людина прив'язана до неї. Як може жити людина без діалізу? Який є вихід? У всьому світі є три так називаємих замісної ниркової терапії. Це гемодіаліз, пересадка нирки від донора або від трупа, пересадка нирки і перитональний діаліз. Тобто, чи можна сказати, якщо в Україні буде прийнято закон про трансплантацію, про який так про трансплантологію і загалом про можливість такого виду хірургічних втручань, то може покращитися якість життя дуже багатьох хворих? Чи все-таки ця процедура знову ж таки залишиться недоступною для багатьох? Якщо буде прийнятий цей закон, то кількість пересадок нирки збільшиться небагато. Скільки зараз у нашій області живе людей з пересадженою ниркою? Адже нині дозволена пересадка лише від рідного донора. 22 чоловіка на теренах нашої області з перетрансплантованою ниркою. А як може змінитися якісно їх кількість, якщо буде прийнято закон? В рази. Але така процедура може бути доступною? Вона є доступною. Гаразд, тоді можемо сказати, що реформу медицини, про яку так багато говорять і яку так хочуть провадити у міністерстві, чи допоможе вона пришвидшити цю ситуацію, коли дійсно будуть гроші ходити за пацієнтом? Тому що зараз пацієнти дуже багато не розуміють того, як вони отримують процедуру діалізу. І чи можна сказати, що за рахунок оцих реформувань зміниться якісно їхнє життя? Ми сподіваємося, що так буде і що, скажімо, запропоновані реформи будуть підкріплені фінансово і воно безумовно буде
на користь і покращення здоров'я наших мешканців, наших пацієнтів, і на продовження їх життя, і на якість життя безумовно. Пане Євгене, як ви вважаєте, реформа медицини, про яку ми вже так багато говорили у цій студії, вона втілить в життя от ці інтереси пацієнтів? Якщо вона буде втілена в тому віді, якому ми зараз вона пропонується, якщо вона не буде змінена на шляху своєму, вона, звичайно, набагато покращить ситуацію по хвалібності, що ми маємо зараз. Інше стало, що, мабуть, можна було б робити набагато краще, але поки що робимо те, що є можливість. Тобто, якщо говорити загалом, то все-таки те, що є у нашій області зараз, це все не так погано, проте, як ми чуємо, що є порівняно в Хмельницькій. Чи не бачачи ситуації, ми не можемо її коментувати? Ну, я думаю, що нам, мабуть, і некоректно коментувати ситуацію, оскільки ми не володіємо, скажімо так, достовірно цією ситуацією, хоча і нема підстав, безумовно, не довіряти почутому. Ну, але тим не менше, в нашій області питання стоїть так, як ми сказали, і хочемо відмітити, що завжди є і розуміння наших проблем, проблем наших пацієнтів і з боку керівництва, що від медицини нашої області, що від керівництва державної адміністрації, обласної ради завжди йдуть, скажімо, чують наші прохання, чують потреби наших пацієнтів і, завдячуючи спільним всім зусиллям і спільному розумінню, наші пацієнти забезпечені. Ми говорили на початку нашої розмови, ми говорили про те, що відділення працює з перенавантаженням, тобто 100% завантажено, є лише одна філія. Була мова про те торік, що варто зробити іще одну, аби кущовий такий варіант був, люди могли отримувати цю процедуру. Як триває зараз от процес обговорення, чи вже втілюється в життя? На часі вже, скажімо, вже будемо казати, що це вже йде і втілення, відкриття створення нової філії на базі Дубенської районної лікарні, куди будуть охоплені пацієнти з Дубнівського, Радивилівського, Малинівського та Демидівського районів. Є розуміння з боку районних адміністрацій згаданих районів, розглянуті вже площі, які можуть бути під це задіяні, створюється вже проєктна документація і сподіваюся, що це втілиться. І ще хочу сказати, що є розуміння і з боку районів, є всестороння допомога пацієнтів добиратися. От те, що ми чули в Хмельницькому, що є проблема з доїздом пацієнтів. У нас є такі проблеми? Проблема, можливо, є з відстанями, тому що ми область і далеко віддалена, але з самим доїздом проблеми немає. Тобто є райони, де пацієнти з районів доставляються швидкими допомогами, а є райони, де пацієнти мають безкоштовний проїзд, ми на це готуємо відповідні довідки пацієнтам, і пацієнти доїжджають до нас безкоштовно, там є певні домовленості з перевізниками. Але щоб хтось не доїхав на діалі, щоб були якісь там перешкоди, принаймні ми такого від наших пацієнтів не чуємо. Ну і ще одне, я так чую, що колеги у Хмельницькому обговорюють ту інформацію, яка шириться мережею, про проблеми у Запорізькій області, але знову ж таки дуже багато є інформації про те, що в Запорізькій області пацієнти заразилися під час процедури гемодіалізу вірусним гепатитом С. Чи це можливо взагалі, пане Олександре? І чи можуть бути таким чином порушені їх права? Чи гепатит Б і С визивається вірусом. Інкубаційний період між проникненням віруса в організм і клінікою, тобто захворюванням, це в середньому півроку. Коли пацієнт приходить на діаліз, ми перший-другий день робимо гепатити, тому що в нас поділені зали. Є зал, де проходять діаліз хворі, які мають гепатит Б або С, і є зал, де хворі проходять діаліз без гепатиту, тобто так звані чисті зали. Але коли він прийшов до нас на діаліз, ми на другий, третій, там, четвертий, там, це не має значення, день, беремо аналіз на наявність гепатиту Б або С, через два дні ми отримуємо, там, чи через день, чи через три дні, отримуємо результат. Але інкубаційний період, я говорю, вже в середньому півроку.
Тобто, а це попереднє цих півроку він кругом був у всіх лікарнях, не пропустив нічого, ні стоматолога. Ні, я не хочу нічого сказати проти стоматології, що вони там, ні. Ми просто знаємо, що гепатитом можна заразитися кругом, і там. Кругом, і в перукарні, і ну, дуже і дуже багатьох місцях. І тобто тому... теоретично це можливо, нам нас просить... гемодіаліз, всі розкидні матеріали одноразові. Ось. Одноразові. І там я чув хмельницьку, що говорила, що промивається, ні. Промивається тоді система, ну весь розкидний, вся система для гемодіалізу, це кров поступає в трубку, йде по цій трубці через діалізатор у вену, коли відключили забор, із системи кров поступає, із системи виштовхується у вену, і тоді ця система викидається, утилізується. Можливо, він за це мав на увазі, що промивається тоді водичкою. Тобто, я хочу завершити. Але закрита повністю одноразового використання і під час діалізу заразитись неможливо. Неможливо. Дякую вам. Ми передаємо слово Хмельницькому і ще на одненьке включення прийдемо до вас. Дякую, Рівне. Дуже стисло хочу, щоб прокоментували те, що почули. І для наших телеглядачів декілька все ж таки фактів. Я повторюсь, що ми запрошували все ж таки до розмови і директору департаменту охорони здоров'я і очільників обласної лікарні, але, на жаль, вони відмовились від цього ефіру. Це з того приводу, що коментувати виходить недоречно. На жаль, воно так. І ще один факт. На закупівлю розхідних матеріалів для гемодіалізу тільки цього 2017 року наша обласна лікарня провела тендер через Прозоро. А от, до прикладу, у 2016 році наша область закупила ліки майже в два рази дорожчі, ніж Київ. Чому? Про це, до речі, депутат Хмельницької обласної ради Віталій Олуйко минулого року повідомив. Маємо такі результати. Тобто, як закуповувались матеріали, до прикладу, у 2015 чи 2014 році, поки що даних немає, але є можливість того, що було переплачено ще більше. Отож, даю слово нашим гостям. З приводу, хочу дати коментар з приводу системи, яка, ну, чому вона заповняється, заповняється. У нас для промивки системи використовується фізрозчин натрія хлора, і їм же потім вертають цю кров. Тобто, у нас не закрита система, яка формує раствор зачистки, подається по закритій системі в нирку і потім це все вимиває. Ні, в нас є просто банка, яку відкрили, вставили туди два конектора, воно промило систему, ця банка лишається з тим, щоб воно вийшло з системи, і потім цією же банкою вертають. Дякую. З приводу медичної реформи. Медична реформа передбачає закріплення за пацієнтом коштів. Що це дасть? Це дасть можливість відкрити сучасним центрам, приватним, в які можуть піти хворі, і коли з'явиться ця конкуренція, тоді рівень діалізу в лікарні і в приватному центрі буде ощутимий, і ми дуже цього чекаємо. Але є така мафія, яка вона цей не пропускає взагалі закон, і вже те третє чи друге читання, вони просто його провалюють. З приводу трансплантації, для того, щоб ви розуміли, є американське якби, там, дослідження і все, в них більше робляться трансплантація, ніж Рівненської, Хмельницької і решті областях України. Значить, на мільйон населення необхідно робити трансплантації 10 тисяч. Тобто, якщо взяти 40 мільйонів, нам треба зробити 40 тисяч трансплантованих. Питання дуже стисло, прошу, пане Володимире і пане Борис. То і поки ми чекаємо, поки приймуть все ж таки закон про трансплантацію, які якісні зміни мають зараз відбуватися, щоб та ситуація, яка є, змінилася на краще? Мій коментар? Так, звичайно. Ну, нарешті має скластися ця депутатська комісія, яка має вивчити роботу цих лікарів і зробити висновки, поставити людям нормальні очистки, діалізи, договоритися з іноземними якимись державами, лікарнями, щоб можна було вивозити людей на трансплантації за гроші держави, бо вона нікчемна і не може забезпечити людей просто правом на життя. Хоча першу трансплантацію зробив українець в 23-му році. Дуже стисло. Прошу, пане Борисе. Я коротко про реформу. Коли оплата буде йти за послугу,
ці питання всі вирішаться. Це те, що казав Володимир, і приватному Але центрі. Але ми зараз маємо цю ситуацію. Так, і нас... через те ми хочемо все-таки створити відділення гемодіалізу в Хмельницькій міській лікарні, яке б було конкурентно спроможним, де б не було лобіювання якісної чи неякісної, дорожчої чи дешевшої, а зайшов би постачальник обладнання і розчинів на конкурсній основі, відкрито, прозоро. І, можливо, в подальшому, після впровадження реформи, воно би склало таку явну конкуренцію для інших відділень. Дякую, пане Борис. Ще даю буквально одну хвилинку на нашу студію у Рівне. Хочеться ще побачити, почути їх. Підказую, що дуже мало часу до завершення ефіру. Ми дуже дякуємо вам за те, що запросили і долучитися нас до цієї розмови. Усім вам терпіння і непохитної віри в те, що все в нашій країні буде добре. До цих побажань приєднуються мої гості. Хмельницький, вам слово. Дякую, Рівне, дякую за те, що були сьогодні з нами, за вашу компетентну думку. Дякую всім гостям у студії, телеглядачам за увагу. Будьте здорові, на сьогодні все. Зустрінемося у понеділок.